Сьогодні опівдні на міст виїхали 30 вантажівок, вагою 32 тонни кожна. Рухалися найдовшим прольотом мосту – від пілону до другої опори, під технічним наглядом спеціалістів проєктної організації. Випробування триватимуть 2 дні. Офіційне відкриття руху транспорту верхової частини вантового мосту відбудеться у суботу 22 січня, повідомив заступник начальника служби автомобільних доріг у Запорізькій області Олександр Горбань. Споруда 10, міст через Новий Дніпро, відбувається випробування мосту. Загальне навантаження, яке буде на міст надано автомобільним транспортом, це взагалі 30 автомобілів, вагою кожен по 30 тонн, тобто це 960 тонн. Аби пришвидшити відкриття руху транспорту, на вантовому мосту уклали тимчасове асфальтне покриття. Це дозволить розвантажити від транспорту міст Преображенського, що з'єднує лівий берег Дніпра з Хортицею, сказав Олександр Горбань. Генпідрядником було прийнято рішення для відкриття мосту укласти тимчасовий асфальт, який буде замінено при належних погодних умовах на проєктний асфальт. Це приблизно квітень-травень місяць. Наразі зараз іде налаштування і монтажні роботи ще з освітлення пілону і вантів. Роботи тривають, зараз вже ввечері проводяться випробування, всі це бачать, хто знаходиться рядом з мостом, то здалеку теж видно. Зараз ви бачите, на 18-й споруді залізничний шляхопровід відбуваються роботи, йдуть на 10-й споруді низовій гілці, теж відбуваються роботи. Призупинені роботи на старому руслі Дніпра за погодних умов, основні роботи там виконані, залишились гідроізоляційні роботи та влаштування дорожнього покриття мосту. Нагадаємо, мостові переходи через річку Дніпро у Запоріжжі – найбільший інфраструктурний об'єкт національної програми «Велике будівництво». Зведення розпочалося у серпні 2004 року. У 2014-му було зупинене. Відновилося торік у квітні. За результатами тендерних процедур перемогла турецька підрядна організація «Онур» та «Ахут» з пропозицією 11,9 мільярдів гривень для надання будівельних послуг. Довжина магістралі становить 9 кілометрів 100 метрів. Мости зв'язують правобережну частину Запоріжжя з лівобережною через острів Хортицю. Проєктний термін завершення будівництва – березень 2024 року. Однак роботи ведуться з випередженням графіку і будуть завершені до кінця 2023-го, повідомив Олександр Горбань. На 22 число вже освітлення пілону.